Місто, яке стало символом українського спротиву і кривавих злочинів російських військових. Сьогодні друга річниця деокупації Бучі. Те, що всі побачили після відступу росіян, шокувало. Світ облетіли кадри розстріляних мирних жителів на вулицях. За 33 дні окупації громада втратила 509 людей, з яких 12 – діти. Як згадують окупацію очевидці тих подій та як місто відроджується? Про це у сюжеті Олени Логінової. Буча – колись спокійне містечко у передмісті Києва. Жило своїм життям і розвивалося. Звідси до столиці менше 30 хвилин автівкою. Та повномасштабне вторгнення росіян змінило все в одну мить. Бучі судилося стати містом-героєм. Ворожа окупація та боротьба за виживання. Місцеві мешканці вистояли, а Буча відродилася. 33 дні ворожої окупації місто стало епіцентром рашистських злочинів. Сотні вбитих українців, знищене житло, зруйновані мости. На цих кадрах понівечена техніка окупантів. Найзапекліші бої були на вулиці Вокзальній, Перпені. Тут українські оборонці розбили колону російської бронетехніки, яка намагалася прорватися в столицю. А поряд сусідні Бучі на вулиці Яблонській, яку називають найкривавішою вулицею Бучі. Тіла десятків безжально розстріляних окупантами містян. Ці кадри шокували світ. На початку квітня, вже після деокупації. І в квартирах застрелені були, і в підвалах застрелені були, кругом були застрелені, кругом. Вони просто нагло стріляли. По воду ходила, ось ходила туди до криниці, по трупам. Тут труп, там труп, отак переступали, ходили, забирали, набирали воду. Дмитро Габченко – управитель справами Бучанської міської ради. Він один з тих, хто пережив окупацію. Добу провів в полоні у ворога і дивом врятувався. Розповідає, нелюдське ставлення з боку окупантів бачив на власні очі. З перших днів місто стало заручником, бо вже 25 лютого ми бачили розстріляні машини, які намагалися виїхати з міста. Тобто вже стало небезпечно виїжджати з перших днів. Тому люди, які намагалися це робити, вони наражали себе на небезпеку. І ми знаємо багато випадків, коли розстрілювали цілі сім'ї, які намагалися виїхати до безпечних коридорів. А життя тих небагатьох жителів, які залишились в окупованій Бучі, перетворилося на суцільний жах. І головна мета його – вижити. Без електрики, водопостачання, під дулом ворожих автоматів. Залишилось 2,5 тисячі людей. Щоб допомогти їм з їжею і ліками, в міській раді облаштували спеціальний пункт підтримки. Але місцевим до нього спочатку потрібно було дійти. Ми зараз дуже багато таких фактів з'ясовуємо, якраз і свідки багато говорять про це, що люди або готували їжу, їх снайпер вбивав, або вони йшли. Навіть є випадки, коли людина просто вийшла на балкон взяти консервацію для того, щоб повечеряти, і прямо на балконі вбиває снайпер. Місце пам'яті. Тут окупанти розстріляли 8 чоловіків – цивільних полонених, які стали на захист своєї домівки. Тут і зараз видніються сліди від куль. Це трапилося 4 березня, їх тут стратили і до кінця окупації ці тіла лежали прямо на вулиці. І після окупації ми тільки побачили і знайшли, і родичі змогли вже поховати тіла. Тобто це такий задокументований злочин, бо є відео, як хлопців ведуть сюди, що вони були зв'язані, босі, без взуття. Під час російської окупації Бучі кожна п'ята родина втратила рідну людину. Тут і далі збирають докази, і далі опитують свідків, документують воєнні злочини окупантів. Ми можемо вже чітко констатувати факт навмисного вбивства 509 цивільних громадян. 509 цивільних громадян стали жертвою російської агресії і навмисного вбивства. Звісно, ця цифра зростатиме. Я поясню, чому. Тому що маємо 62 номерних могили, де рідні, повертаючись із безпечних місць, мають можливість вже відшукати по ДНК свою рідну людину. Фронт робіт широкий. Відремонтувати фасад, утеплити будинок, відбудувати зруйноване обстрілами. Мешканці цього будинку пережили російську окупацію. За територію гаражів заходиш – розстріл. Скільки там? 8:30 ранку вийшов з будинку – розстріл.
після п'яти вийшов розстріл, в чорному вийшов розстріл, без пов'язки вийшов розстріл на місці. Такі були умови поставлені. Віталій Матьошко, голова ОСББ цього багатоквартирного будинку, каже, свідомо взяв на себе відповідальність і залишився разом із сім'єю вдома. По-іншому вчинити не міг, бо за будинком треба доглядати. Не було ні води, ні ліків, нічого не було. Нам перший раз дозволили їсти на вулиці Звери, це було 8 березня. То ми тут за будинком приготували їжі і передавали все. Нічого ж ніде не було і за периметр ці гаражі від цього не дозволялося нам нікуди виходити, бо зразу був розстріл. Віталій показує нам підвали, де ховалися люди, часто перебували годинами в нелюдських умовах. Обстріли тоді майже не вщухали. В цьому проході, самі подивіться, це було 50-70 чоловік, які стояли по 12 годин. Після деокупації багатоповерхівку повернулися більше жителів. І серед перших – молодь. Попри всі жахи пережитої окупації, Буча вистояла. Додому повернулися майже всі мешканці. І зараз місто відбудовується. Швидко все відбудовується, відроджується життя. Будинок, в якому ми живемо, його постановлюють. Відроджується, бачите, як гарно вже. Всі знайомі повертаються, з дітьми повертаються. Повертаються, бо є куди, кажуть у місцевій владі. Відбудовою охоплено понад 80% об'єктів житлового фонду. Плюс для багатьох громадян зі східних і південних регіонів України Буча стала другою домівкою. Понад 10 тисяч громадян сьогодні офіційно зареєстровані. І ми, бучанці, прийняли їх як своїх рідних, переживши спільні виклики. Як ніхто, розуміємо, що таке втратити житло. Олена Логінова, Максим Чеблін. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон». Єдині новини.